Наташлицький ГАЕС, що входить до складу Южноукраїнського енергокомплексу, успішно провели перший випробувальний пуск гідроагрегату номер 3. Запуск відбувся за участі міністра енергетики України Германа Галущенка. Як все працює та чи планують будівництво четвертого гідроагрегату, розповість Ася Хазова. Я готовий. Увага, пуск третього гідроагрегату. Відтепер Ташлицька ГАЕС вироблятиме більше енергії. Це наш крок і наш шлях до європейської енергосистеми. Це якраз те, що потрібно державі для того, щоб йти цим шляхом, шляхом синхронізації, шляхом об'єднання наших енергомереж. Головний інженер Сергій Музиченко розповів, як працюватиме гідроагрегат номер 3. Вода із верхнього водойома по проточному тракту водоводам, проходя через робоче колесо в отводящий нижній водойом, вращает лопасти робочого колеса і вращається генератор, вирабатывается електроенергія. Ночью, наоборот, двигатель вращает робоче колесо і таким образом турбина становится насосом, и вода с нижнего водоема закачивается по этому же проточному тракту в верхний водоем, таким образом заряжая верхний гидроаккумулятор. Перший агрегат Ташлицької ГЕС було запущено у 2006 році, другий – у 2007. Юрій Фомін, заступник генерального директора, зазначив, що під час будівництва трьох агрегатів була проведена оцінка впливу гідроелектростанції на довкілля, і вона відповідає нормам. В 2006-2007 роках два блока, два агрегата стоять 1,117 мільярда. Вторая очередь, в составі якого третій агрегат, стоит 3 миллиарда 831 миллион. Из этих 3 миллиарда 831 сегодня использовано 1 миллиард 364. Наразі рівень води в Олександрівському водосховищі сягає 16 метрів. Підвищувати його потрібно буде у разі будівництва четвертого гідроагрегату. Що стосується четвертого гідроагрегату, дійсно в програмі у нас затверджено, що буде будуватися і четвертий гідроагрегат, але ми зараз після пуска третього гідроагрегату будемо дивитися і оцінювати ефективність роботи Ташлицької ГАЕС трьома гідроагрегатами. Після цього буде прийматися рішення, чи ми будемо його будувати, чи ні. За словами Петра Котіна, вже у березні 2022 року планують відкривати повну чергу бризкальних басейнів на Южноукраїнській атомній електростанції для вдосконалення системи охолодження у теплий період. Ася Хазова, Ірина Гойнік. Новини «Правда тут».